Сьогодні у Краматорську вшанували пам'ять загиблих воїнів, які визволили Україну у Другій світовій війні. Так відзначили 75-ту річницю вигнання нацистських окупантів з України. Захід провели на братській могилі у сквері пам'яті героїв. Тут зібралися студенти, військові, місцеві жителі та представники влади. Всього, за словами організаторів, це 400 людей. За словами ж представників поліції, учасників прийшло близько 300. Живо на Україні і чтимо пам'ять всіх загиблих, які захищали нашу землю. Тому ми не могли сьогодні не прийти, а знаю, що сьогодні день освободження нашої землі. Тому дуже вдячні тим, що загиблі, що вони нас зробили нам ясне небо, життя, і прийшли сьогодні подякувати. Захід провели на одній з 12 братських могил, що є у Краматорську. За словами хранительки фонду історії міста Раїси Михайлишної, тут поховано 230 бійців, що визволяли Краматорськ. Всього за місто під час Другої світової війни загинуло понад 1000 людей. Освобождали город очень мало краматорчан. Здесь очень много армян, грузин. Это с Иваново, это русские, казахи. Все последние годы мы знали, что за город Краматорск погибло 746 человек. Но благодаря тому, что открыли архив Министерства обороны СССР в городе Подольске свободный доступ, я два года занималась поиском погибших и нашла еще 247 человек. Поэтому я уже официально утверждаю, что за наш город во время войны погибло 1000, ну больше 1000, где-то 1007 человек.